До місцевих подій – децентралізація влади, розподіл бюджетних коштів та реформування села. Ці та інші теми обговорили під час семінару для сільських та селищних голів Одеської, Херсонської, Кіровоградської, Вінницької та, звичайно ж, Миколаївської областей. В рамках зустрічі народні депутати, представники Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» намагались пояснити деякі принципи перетворення України. Участь у семінарі взяли близько 200 сільських та селищних голів. Всі вони вважають, організатори мають розуміти необхідність впровадження реформ. Особливо сьогодні, коли село просто вимирає. Для того, щоб зрозуміти, що таке децентралізація, звідки береться фінансування, які законопроекти фракція може ще додатково «Батьківщини» внести в Верховну Раду, для того, щоб ми були єдині від села до законотворчої роботи, до Верховної Ради. Організація взаємодії між центральною владою та представниками сільських та селищних рад, вартість газу для мешканців села, фінансова спроможність новостворених окремих територіальних громад та створення робочих місць. Під час зустрічі учасників семінару цікавило життя після повного перетворення країни, адже сьогодні більшість мешканців глибинки їдуть на заробітки, а не працюють вдома. Якщо знову брати досвід Польщі за основу, який взяти по цим питанням, Польща сьогодні, маючи втричі менше сільське господарство за обсягами земельних угідь, виробляє втричі більше, ніж Україна. І має значно більше надходження валютні. В Польщі середній розмір господарства 10 гектарів, а в Україні агрохолдинги 500 тисяч гектарів – це не дивина. Всі учасники відмітили важливість подібних зустрічей, однак для подальшої роботи необхідно прийти до єдиного плану дій. В селищі люди працюють у нас за копійки, як то кажуть, і піднімалося питання розвитку малого бізнесу. Основні аспекти, які будуть впроваджуватися саме в процесі децентралізації, зараз це на слугу майже кожного громадянина, тому що це цікавить не лише сільських і селищних голів, скажімо, там жителів села, адже це стосується і шкіл, і сіл, і шкіл, і дитячих садків. За результатами подібних семінарів представники фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» планують винести на розгляд Верховної Ради України новий законопроект. Він передбачатиме створення на селі нових підприємств, так званих сімейних ферм. Денис Іванов, Наталія Якубсон, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.